Катерина Морозова вирішила не ламати голову, що подарувати доньці під ялинку. Обирати омріяну іграшку прийшли разом. Так, переконана мама, радість від презенту гарантована. Ми завжди спрашуємо, що хочуть діти, і стараємося купити в хорошому магазині якісну ігрушку. Щоб хорошо зроблено було, якісний пластик, без запаху. А ще, додають самі дітлахи, вона має зацікавити, щоб приділити їй більше уваги. 11-річний Тимофій не соромиться зізнатися, попри вік й досі цікавиться іграшками. Але якими? Від таких і дорослих не відірвеш. Машинки скрітчерс превращаються в героїв. Коли машина наїжджає на диск, вона трансформується в героя. От так от. Світ іграшок вже пропонує масу STEM-забавок. Завдяки ним корисні навички можна опанувати через гру. Ігрушки STEM, які допомагають дитину освоїти ті чи інші знання по школі чи по дитячому садику, навчити писати, рисувати. Це не просто глобус, це глобус з доповненою реальністю. Скачуємо програми, і дитина свій улюблений гаджет вже використовує для того, щоб картинки на цьому глобусі ожили. Втім, лялечок ніхто не відміняв. Стильні та красиві, кожна у власному фешн-образі. Новинки бренду LOL з'являються в Україні синхронно з усім світом. Софійка обожнює лолів, тож знає, як визначити їхню якість. Вони можуть попадати везде. Поділки можна відличити від того, що вона не розцепляється. А оригінали з-за того, що воно повністю в пакетиках не розцепляється. Діти, погоджується Алла Корнієва, моментально розпізнають підробку, тому не варто купувати фальсифікат, навіть якщо дуже хочеться бажану іграшку за менші гроші. Це буде розчарування і потребительськими свойствами, скоріше всього, це сама просто некрасива іграшка, і є розчарування від качества. Іграшка може бути опасна. Тому, купуючи іграшку, ви повинні подивитися на маркування. Маркування має бути українською. Обов'язково вказані контакти виробника або уповноваженого представника в Україні, а також знак, що іграшка безпечна, бо наслідки від неякісної іграшки можуть бути неіграшковими. Короткосрочні ризики, наприклад, удушя від проглатування мелкої деталі, або якісь повреження пищевода із-за проглатування магнітів або батареїк, це те, що одразу. Чаще з іграшками некачественними зв'язані довгосрочні ризики, коли якісь вредні вещества, тяжелые металлы накапливаются в организме ребенка и вызывают у него изменения гормональной системы, иммунной. Тож, обираючи іграшку, звертайте увагу на запах. Він має бути нерізким, фарба не повинна відшаровуватися. Купуйте іграшки краще у магазині, а не в кіоску на базарі. А якщо коштів на омріяну іграшку бракує, звертайте увагу на розпродаж та знижки. Руслана Козиряцька, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».